Страх – це закономірність, це інстинкт самозбереження. І це одна з ознак того, що дана людина може служити в військах. Якщо страх занижений, я був присутній в зоні бойових дій, де мені показували такі невеличкі викопані ямки. Це залишки від десанту, який взяв передові позиції. І розповідали, що вони не окопувалися абсолютно. Ми ж десант, нас ніхто не візьме. Їх накрили в першої ж ночі, всіх. Тому що вони недооцінили небезпеки, яка є. Небезпека, загроза життю і страх небезпеки – це той самий контроль, який повинен бути абсолютно в будь-якого бійця і не в нашій армії, це в будь-якій армії. Якщо людина може на повний зріст іти в атаку і не боятися, що свистять кулі, вона загине в першому ж бою. Такий боєць не потрібний. Тобто страх – це нормальне явище. Але коли страх триває довгий час, він може перерости в психологічну травму, закластись підсвідоме і спонтанно появлятися в будь-якій ситуації. Коли вже немає небезпеки, він може появлятися в стані зміненої свідомості, в стані сп'яніння алкогольного. Він може появлятися в стані стресу, емоційної напруги, коли людина розізлилась, коли людина переживає про щось. Панічний страх може бути. Страх може бути тоді, коли вона побачила якусь деталь, предмет, який там в умовах небезпеки був теж небезпечним. Це може бути щось схоже на міну, на снаряд, на якийсь предмет, який асоціюється з небезпекою, що там була. Тому часто страх викликають у них нитки, які валяються на землі, які асоціюють з розтяжками, стрічки на гілках дерев, які асоціюють з мітками замінованої території. Тобто такі речі, які нам не зрозуміти, тому що ми не були там. А для них вони можуть викликати страх, небезпеку, іноді паніку.